обікрали й оком не моргнули. На залізничному вокзалі дві жінки викрали у чоловіка мобільний телефон та 1500 гривень. Та далеко злодійки не відійшли, а мирно сиділи на лавці у сквері. Коли полісмени підійшли ближче, одна з жінок щось поклала подалі від себе. Це виявився мобільний телефон, який належить заявнику. Чоловік підтвердив, що саме ці жінки причетні до крадіжки. Тож правопорушниць доставили до залізничного відділку поліції для з'ясування всіх обставин.